Доброго вечора, шановні телеглядачі в ефірі. Програма Тема дня. Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у нас у гостях Сергій Петрович Коваленко, перший заступник голови облдержадміністрації. Сергій Петрович, вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Зустрічаємось з вами у такий світлий день, день знань. Сьогодні чимало школярів та студентів пішли до шкіл, до вищих навчальних закладів, але закінчилось літо канікули, але не повністю в цей час вони відпочивали. Працювали пришкільні табори, педагоги готувались до. Прийдешнього навчального року. Тож, як проходила ця робота? Сьогодні дійсно святковий день і 91 тисяча учнів перших 11 класів сідають за парти, 7 тисяч учнів професійно-технічних навчальних закладів, 21 тисяча студентів вищих першого, четвертого рівня в акредитації, серед них майже 200 це студенти нового. Факультету Донецького медичного університету тут у нас в Кропивницькому, і е, закінчилось літо. Е, приємно говорити про те, що педагогічні працівники вчасно отримали відпускні оздоровчі, не було жодної скарги в цьому році, тобто попрацювали органи місцевого самоврядування, органи влади для того, щоб забезпечити обов'язковість цих виплат, вчасність цих виплат. Перед цим працювали пришкільні табори, і коли вже другий рік поспіль ми не ставимо завдання, не доводимо план до двору, скільки потрібно оздоровити на асфальті дітей, а говоримо про якість і цікавість заходів під час роботи пришкільних таборів, то в цьому році у нас стало значно більше учнів, які відвідали пришкільні табори. А коли минулого року у нас було мовних таборів і груп 117 минулого літа, то цього літа 471. Тобто потреба така і якість, мабуть, говорить вже сама за себе, оскільки дійсно зростає кількість. Щодо підготовки до нового навчального року, то готувалася влада до нового навчального року тим, щоб забезпечити ремонти, покращити матеріально-технічну базу. Придбано в цьому році буде вже є 25, три ще проходять тендерні процедури 28 автобусів. За цей час придбано 63 інтерактивні комплекси, 33 мультимедійних лабораторії. Зараз очікуємо на 60 комп'ютерних класів. Окрім цього, робились ремонти косметичні, поточні робляться капітальні ремонти і коли прорахувати. Кошти, які прийшли з державного бюджету, а це і обласного бюджету витрачається на підготовку. Не, витрачається на ремонт з 260 мільйонів гривень. Е, значна частина це заклади освіти: дошкільні, позашкільні, загальноосвітні. Плюс до того перевиконання бюджету минулого року на 400 мільйонів в Кіровоградській області. За цілий рік і 408 мільйонів за 7 місяців цього року, а ще 5 місяців до кінця календарного року є. То вже можна говорити, що за 2 роки Кіровоградщина отримала додатково до запланованого ресурсу коштів більше мільярда гривень, і ці кошти лежать в бюджетах сільських, міських, селищних рад і депутати безпосередньо, і не Кировоград, тобто Кропивницький, і не Київ, розподіляють ці кошти а безпосередньо на місцях, і впевнений, що забезпечення. Закладів і депутати приймають рішення, які дозволять забезпечити заклади більш краще, ви також озвучили цифри про 28 автобусів. Чи можна сказати, що школи, які знаходяться в віддалених населених пунктах, тепер повністю забезпечені транспортом? 92% учнів будуть перевозитись шкільними автобусами, 8% ще перевозиться рейсовими автобусами, тому робота продовжується. Але прекрасно ми розуміємо про те, що потрібні дороги, потрібні автобуси, і якість освіти зараз в маленьких сільських школах, в маленьких селах залежить від якості доріг. От такий зараз доконаний факт. До речі, про якість освіти знаю, що напередодні початку нового навчального року відбувся педагогічний форум, у якому говорилось про те, що освітяни області будуть працювати над покращенням якості рівня освіти. А яким чином, якими заходами планується ці цілі досягти? Якість освіти забезпечує педагогічний колектив, забезпечує кожен вчитель на своєму робочому місці. Забезпечують учні, які хочуть навчатись, тому робота влади полягає в тому, щоб створити належні комфортні умови і створити таку мережу, яка дозволить дійсно навчати за максимально можливими рівнями дітей. Оскільки я вже наводив приклад, коли в 11 класі навчається одна дитина. У нас 1800 дітей в області, які навчаються за індивідуальними формами навчання, не за станом здоров'я, а із за того, що немає класів. От одна дитина от, закінчила цьому році 11 клас. Но мені особисто не зрозуміло, як можна було за 12 годин індивідуального навчання дати повний той спектр знань, який надається в е, прикласно урочній системі. І плюс до того, яким чином можна було навіть на випускному бути одному. Тому влада повинна дати той інструмент педагогічному колективу, який дозволить здійснювати е, навчання в багатопрофільній старшій школі. Багато профілей це багато груп. В групі, як мінімум, повинно бути 8 дітей. Тому давайте й множити. Скільки, коли два профілі, то це 16 дітей повинно бути на паралелі. Коли 3, 4, 5, А давайте подивимося, скільки вище вона зараз в Кропивницькому. І навіть технічне спрямування у нас авіаційний, у нас технічний, у нас тепер медичний. То, як мінімум, той, хто тіхналь вродився, то той. Е ми повинні надавати підготовку за трьома напрямками. Тому і йде процес створення навчально-виховних об'єднань, коли об'єднуються рівні між собою заклади, які далі потім уже забезпечує певний спектр послуг дошкільної, початкової, середньої, старшої ланок, позашкільної освіти. Повністю уже педагогічний колектив працює комплексно з елементами наступності, обов'язковими елементами наступності для того, щоб забезпечити результат після 11 класу. Оскільки дійсно це на часі дитина і в маленькому селі, і дитина і в великому місці це рівні по правах українців, громадяни нашої держави, які мають право бути рівними і в шансах будувати майбутнє. Я вам дякую за розмову. На такій оптимістичній ноті маємо завершувати. Вітаю вас передешнім навчальним роком. Будемо сподіватися, що він буде дуже вдалим. І нашим глядачам, я нагадаю, що у програмі тема дня» ми сьогодні спілкувалися із Сергієм Петровичем Коваленком, першим заступником голови Кіроградського облдержадміністрації. Залишайтесь з нами. Дякую.